9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Його відзначають з 1945 року. 2004 року Генеральна асамблея ООН проголосила 8 та 9 травня днями пам'яті та примирення. У 2014-му вперше в історії України офіційні заходи з нагоди завершення Другої світової війни в Європі та перемоги над нацизмом проходили саме в ці два дні. І врешті, від 2015 року, згідно з указом президента, вшанування загиблих розпочинається в Україні 8 травня разом із Європою та світом і продовжується традиційно 9 травня. У суспільстві, серед іншого, лунає і така провокативна теза – у ветеранів хочуть відібрати День перемоги. Сьогодні в нашій студії гість – історик Єгор Врадій. Він допоможе нам розібратися, що несе в собі кожен з цих пам'ятних днів. Мої вітання, Єгоре. Доброго. Отже, починаємо, мабуть, з 8 травня. Так, 8 травня обрано не випадково, тому що 8 травня відбувся підписання акту безумовної капітуляції нацистської Німеччини, акт, який було підписано представниками німецького командування і представниками чотирьох країн-переможниць – Британії, Сполучених Штатів Америки, Радянського Союзу і Франції. Згідно цього документу, о 23 годині 8 травня будь-які військові дії з боку німецьких військ мали бути припинені. Тобто, фактично, військові дії проти нацистської Німеччини і нацистської Німеччини були припинені, власне, 8 травня. Саме тому ця дата і є датою закінчення війни проти цієї держави. Ну і, відповідно, ця дата виступає датою Дня пам'яті і примирення, пам'яті про жертви Другої світової війни. Якщо говорити про колишній Радянський Союз, чому свого часу 8 травня у нас ніяк не згадували? Офіційним поясненням є те, що є певна розбіжність в часових поясах, яка існує між, наприклад, центральноєвропейським часом і тим часом, який відбувався за Москвою, так званий московський час, тому повідомлення по Москві воно проходило формально ніби як 9 травня. А по-друге, 9 травня стало в певному часі з середини 60-х років знаковою датою. Вона була максимально політизована і вона максимально вирізняла внесок, власне, Радянського Союзу у перемозі над нацизмом. Нагадаю, що з 1945 року до 1948 року і пізніше до 64-го року в радянській пресі відзначалася перемога над німецьким фашизмом або над німецьким імперіалізмом. 65-го року відзначається велика перемога радянського народу в Великій Вітчизняній війні. Абсолютно різні термінологічно дати. Офіційне вшанування перемоги над нацизмом в Радянському Союзі протривало зовсім недовго, до 48-го року. Від 48-го року цей день був робочим, звичайним, єдине, безумовно, в пресі відзначалася ця річниця. З 1953 року, вже в травні 53-го року, через 3 місяці після смерті Сталіна перестали згадувати про видатну роль Сталіна у перемозі над нацизмом. А з 65-го року розпочинається новий етап, коли ми говоримо про 9 травня. В цьому році починають з'являтися міста-герої і фортеця-герої Брестська фортеця. Зокрема, такими містами стали Одеса, Київ, Севастополь, якщо ми говоримо про український вимір. І кожна ювілейна дата, я маю на увазі 30-річчя перемоги, 40-річчя в 85-му році і так далі, вона лише набувала цих обертів. Добре, якщо говорити про сьогодення, як правильно трактувати ці дві дати? Це всі будь-які наші так звані червоні дати, вони мають свою символіку і ті цінності, які ми в них закладаємо. Якщо ми закладаємо цінність людського життя, якщо ми закладаємо цінність загальнолюдські цінності, то, мабуть, в цей день варто вшановувати пам'ять тих мільйонів людей, які стали жертвами війни, яка тривала 6 років, з 39 по вересень 45 року.
Якщо деякі політичні сили хочуть закласти в це свято такий концепт героїчності, відданості, міфічності, то тоді ми повинні святкувати перемогу. Натомість, чи можна святкувати перемогу, коли ми знаємо, що кілька мільйонів людей, а не кілька десятків мільйонів людей стали жертвами того жаху, який відбувався по всьому світу. Тому, на мою думку і на думку багатьох моїх колег, це день, власне, пам'яті, це день вшанування і це день переосмислення того досвіду, який був з людством понад 70 років тому. Чому саме зараз із цими датами так багато маніпуляцій? Тому що маємо ситуацію, що в одній з держав, яка поруч з нами розташована, власне, Російській Федерації, 9 травня і взагалі концепт так званої Великої Вітчизняної війни, він набуває ролі своєрідної релігії. Деякі дослідники взагалі трактують всю сьогоднішню ситуацію і Велику Вітчизняну війну, і цей концепт, як своєрідну квазі-релігію, де Велика Вітчизняна стає одним із таких наріжних міфів держави. І надзвичайно цікавий той факт, або спостерігати за тим, як замість вшанування пам'яті ми спостерігаємо своєрідні карнавали, коли молоді люди, діти перевдягаються в військову форму, не розуміючи символіку цієї військової форми, для чого і чому, і радісно святкують ці події, забуваючи про ті страждання і про ті смерті, які принесла ця війна. Хоча, безумовно, перемога над нацизмом, очевидно, є позитивним розвитком подій в історії людства. Але разом з тим, не варто забувати, якою ціною вона була здобута. І радіючи, святкуючи, запускаючи фейерверки, ми тим самим, як на мою думку, применшуємо фактор тих жертв, які були принесені людством для того, щоб нацизм не існував. Тому на сьогодні, 9 травня, це радше часом буває дуже політизоване. І особливо, коли я чую, що святкувати 9 травня, вшановувати – так, згадувати – так, пам'ятати – так, але святкувати, як на мене, це таке перебільшення. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас, почули думку історика з приводу того, що таке 8 і що таке 9 травня. Нагадаю, у гостях 9 каналу був історик Єгор Врадій.